Ідея створити стелу пам'яті героям Небесної Сотні у працівників заводу зародилася ще у лютому. Та реалізували її лише зараз. Ініціативу керівництва підтримали і працівники підприємства. За кошти, зібрані спільними зусиллями, темпівці вшанували пам'ять полеглих у Революції Гідності. Я хочу, щоб кожен день кожен наш працівник заводу або хто інший приходив до нас, проходив мимо цієї стели і задумався, хто, може, в думках помолився чи навіть перехрестився, пам'ятаючи, що ці молоді люди і інші пожилі люди віддали своє життя за те, щоб сьогодні жилось краще. Небайдужі темпівці і до ситуації на сході України. Тут активно допомагають нашим військовим у зоні АТО. Наш колектив в березні місяці перерахував 50 тисяч гривень для нашої армії. В квітні місяці ми перерахували на нашій національній академії одноденний заробіток – це 35 тисяч гривень. А сьогодні, по розпорядженню голови адміністрації обласної, ми обшиваємо одну із машин, яка поїде на схід України для нашого Хмельницького батальйону, який захищає рубежі нашої країни. Квіти до стели пам'яті поклала молодь підприємства. На заводі вважають, саме їм і будувати нову українську державу. Шанувати пам'ять загиблих прийшов і голова Хмельницької обласної держадміністрації Леонід Прус. Ці люди могли б ще багато чого зробити, кожен в своїй галузі для нашої держави, але вони зробили найважливіше. Вони звергли той режим бандитський, який був, і дали надію на краще життя. Разом зі священником присутні помолились за душі загиблих, освятили меморіальну стелу та вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Надія Білова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.